Всім привіт! І сьогодні я разом з Флешем будемо розглядати книжку з картинками. Флеш, ти будеш дивитися картинки? Так, буду. Флеш, ти дивишся? Так, дивлюся. Сьогоднішня книжка називається «Ягоди та фрукти». Обережно в цих ягодах є кісточки. Так, це виноград. Це вишні та черешні. Ух ти, яка цікава книжка. Флеш, яка з тих червоних ягід тобі смакує більше? Полуниця чи малина? Флеш. Мені смакує малина, а мені смакує полуниця. Так, наступна сторінка. Ці плоди перед вживанням треба чистити. Банан. Ананас. Флеш. Ти любиш чистити плоди? Ні, я не люблю. А я люблю банан чистити. Та ананас. Так, наступна сторінка. Ці фрукти дуже смачні. Яблуко. Груша. Флеш, що ти саме найбільше любиш їсти? Я люблю їсти яблуко. І я люблю їсти яблуко. Наступна сторінка. Апельсини менші за грейпфрут. Апельсин. Грейпфрут. Флеш, що тобі більше подобається? Апельсин чи грейпфрут? Мені апельсин подобається. І мені апельсин подобається. Який з цих фруктів жовтого кольору? Лимон. Мандарин. Флеш, який тут жовтий колір? Правильно, лимон. Наступна сторінка. Персик більший, ніж абрикос. Персик. Абрикос. Персик більший, ніж абрикос. Правда, більший, як персик. Флеш, а тепер погуляємо в гру. Гра називається «Гра ягід та фруктів». Перша гра. Покажи всі плоди жовтого кольору. Флеш, які плоди жовтого кольору? Правильно, лимон. Ти виграв. Наступна гра. Покажи всі плоди оранжевого кольору. Флеш. Правильно, апельсин. Ти знову виграв. Наступна гра. Покажи всі плоди червоного кольору. Полуниця та вишня. Тепер я виграв. Наступна ігра. Покажи плід, що смакує тобі найбільше. Флеш, показуєш? Апельсин мені смакує більше. А мені смакує більше полуниця. А вам що більше всього смакує? Напишіть в коментарях. Всім пока!